Українці зможуть використовувати ID-картку замість ідентифікаційного коду. Парламент ухвалив законопроект, який прирівнює ІНН на нових паспортах до окремої довідки про отримання податкового номеру. Громадяни віком від 14 до 18 років можуть оформити одразу ID-картку без оформлення перед цим ідентифікаційного коду. Податковий номер вносять на безконтактний електронний носій і друкують на паспорті. Якщо у людини вже є ID-картка без коду, але вона хоче, щоб податковий номер був на пластику, їй необхідно перевипустити паспорт. Адміністративну послугу можуть отримати громадяни за наступних умов. Якщо вони отримують паспорт громадянина України у вигляді ID-карти вперше, при досягненні від 14 до 18-річного віку. Обов'язковою умовою для отримання вказаної адміністративної послуги є зареєстроване місце проживання такої дитини. Вказана послуга може надаватися в територіальних підрозділах Державної міграційної служби, центрах надання адміністративних послуг та підприємствах «Паспортний сервіс».